тут все кразы бедные. Ну, обживаемся. Місцеві жителі нам подарували телевізора, тепер будемо в курсі справи, що доробимося, робиться. А інтернет у вас є? Є. Ну, адміністрація міста, зокрема Ключко, сподівається, що ми допоможемо навести лад на цьому острові. Тому що... А чому козаки мають його наводити, а не комунальні служби? Ну, тут комунальні можуть прибирати ще що, але тут... Це таке місце небезпечне. От днів 4 тому відпочивали молоді люди, хлопець відійшов від колективу і шукають його по ним. І не ясно, чи втопився, чи його втопили. Відпочивав на озері. Ну і так, бо я так роблю ранкову пробіганку по лісі. Знайомлюся з місцевістю, то там за озером дуже якісь невідомі і підозрілі люди розбили там табір. На бомжі вони явно не похожі, але табір охороняється постійно. Яка там кількість, заважити важко. Виглядають вони підозрілими. Хлопці високого зросту. От. Ну, не скажемо, що вони такої атлетичної фігури, але видно, що не бомжі, то однозначно. Угу. І сам той факт, що вони, бо я раненько дуже, значить, це десь до 6-ї години, а сьогодні ще раніше вийшов, думаю, може вони будуть спати, а я підходжу, бачу, ні, зненацька їх не застукаєш. Так, а хто вони можуть бути? Ну, ми ще не цікавилися, хто вони можуть бути. Тут є охорона, це її пріоритет. Але таке сусідство нас не приваблює. Ми знаємо, що тут ще 800 поселилося. От. І вже старшини наші з ними спілкувалися. А щоб ще, особисто я не знаю, то якби в мої функції не входить. Ясно, та так і острів великий. Острів дуже великий, я не знаю, скільки гектарів, ну тут, мабуть, гектарів 60, а може і більше. Є де сховатися, тут такі хащі на цьому острові. Потім якісь забудови ще радянської доби. О, там ту сторону, то там база, от, олімпійська, то там вроді би цивілізованіше, а сюди... Сусіди вельми раді, що ми тут поселилися, оця ремонтна база. От, а чому раді? Тому що спокійніше. А це ремонтна база комунальщики, від управління, паркового управління. От, тому ми з ними знайшли зразу ж і спільну мову, і вони нас забезпечили електропостачанням, водою. А як взагалі переселяли? Вони вам це місце дали, чи ви вибирали самі? Ну, було запропоновано нашому атаману, окрім цього, ще два на вибір. Але там хоча були і кращі, там були споруди якісь, але до води було далеко. А в нашій перспективі тут має бути Січ, Київська козацька Січ, козацькі чайки для вишколу підростаючого покоління. Все-таки сподіваємося, що ті обіцянки, які нам були дані, вони виконані. Ну, ви, як бачите, розмістили, натягнули намети. На наметах живуть козаки. Ось це за спиною штабний намет. От. Невеликий. Але ми ще так досконально не обжилися. Тут сьогодні п'ятий день. А тут місце було таке запущене, розчистили його. Там вони поставили спортивний майданчик, організували. Ну тут зрозуміло, тут курортна зона. От, але на Майдані там виконували функцію борців. Та і тут ми також вибираємося до міста, приймаємо участь у
різнопланових акціях. От. Ну і козаки якби вишколюються, тому що однозначно ми сподіваємося, що це так не завершиться тихомирно. От. І потім Російська Федерація, зокрема, на чолі з Путіним, вони все підготовили для інтервенції в Україну. Тепер справа часу, коли то буде. Експерти, аналітики військові, ну, свідомі, роблять аналіз, аналітичний висновок, що десь на вересень, на жовтий місяць можна сподіватися тотальної інтервенції. Ну, чи це так буде, чи не так? Так, але ви, ну, виходить, боїтеся, що так буде, і готуєтеся? Ну, боятися. Ну, для козака вона якось звучить образливо. Ти що, боїшся? Я зрозумів. Ми сподіваємось. Готуємось. Ну, але просимо Бога, щоб того не сталося, тому що війна є війна, і так на сході ллється кров. І уряд України посилає туди патріотів, в першу чергу. Багато з Майдану хто. Їх просто там тупо вибивають. Тієї сторони Путін відправляє вишкрипки всякі, якщо по їхніх вчинках, по їхніх, будемо казати, тому, як вони ведуть бойові дії, як поступають, то і по нашій інформації, що то є і бувші зеки, багато з них того навіть не скривають. А є, з Росії вибрали отаких і наркоманів, і п'яниць, і тюрми зачистили, і відправили в Україну за гроші Януковича. І так Путін зачищає Росію, а наші зачищають патріотів. Майдан прибрали. Так, Майдан треба було укультурити, зачистити. Ну, не таким брутальним методом. Йолка, яка була символ того безглуздя злочинної влади Януковича, її розібрали. Ну так, зрозуміло, її потрібно було розібрати. Але знову ж таки, хто розбирав? Вічної статури хлопці. А Майдан зачищали хто? Що ми не бачили? Що? Кажуть, що то працівники ЖЕКи. Такі накачані, на ньому та безрукавка двірника, а туфлі за 3000 гривень. Ти так. Але була угода. Була угода про те, що козаки забирають редут з проїжджої частини. От. І проїжджа частина залишається якби чистою проїжджою. Частина палаток залишається на якийсь термін часу, щоб люди могли відти виїхати спокійно. Ну, та й була угода, що козаки візьмуться за наведення там ладу на Майдані. Але, як бачите, вони зробили саме таким чином. Потрібно було так зробити, так мордою по асфальту, який ще, знаєте, буріє отою кров'ю пролитою, протаскати. От вам патріотам. Ну, але це небезпечно, дуже-дуже небезпечний з їхньої сторони вчинок. І ще, зачистка Майдану – це, скоріше всього, провірка української нації, вірніше, українського народу, навіть не нації, на вшивість. Можуть українці боротися далі, чи не можуть? Можуть зорганізуватися так, як проти Януковича, проти нової влади? А народ мовчить. Значить, можна далі з цього овечого стада стригти вовну, погнали на пашу, пригнали, постригли вовну, на бойню відправили. От так. Коли навіть з інститутської прибирають ці барикади, безумовно, їх треба прибрати. Ну ж не так брутально. Їх треба зразу розібрати по частинах і дослідити, там же ж і кулі, там же що хоче. І були працівники міліції, їх було видно, такі кузаті, можливо, полковники, чи хто. Кажуть, що їм пообіцяли, що не будуть притягувати до криміналу, якщо вони приймуть участь у зачистці Майдану.
у тому суботу. От, ми ж їх помнимо по Майдану, бо ж стояли один проти одного. Так що ганьба тим киянам, які розтаскували Майдан. Вони з таким остервенінням. Ну і ще було, знаєте, неприємно дивитися, як пожилі люди з таким комсомольським блиском на очах шарпали тієї палатки. От, розтаскували речі людей, бо ж там же ж були речі.